Важким понеділок був для Марка Цукерберга. Фейсбук, його дітище лягло по всьому світу. Цукерберг втратив 6 мільярдів лише за кілька годин. А користувачі соцмереж відчули труднощі з доступом не лише до власних сторінок, а й до інших ресурсів та застосунків. І багато хто з нас у цей вечір відчув, що чогось бракує. Так проявилася ще одна вада діджиталізації. Ми стали залежними від соцмереж. Ми буквально живемо у них. А ще побачили, що помилка кількох інженерів може дорого коштувати не лише Цукербергу, бо збій дається в знаки і сьогодні. Анжеліка Музиченко розповість, як кілька годин без зв'язку потрясли цілий світ. Діджитал детокс або свобода від соціальних мереж у всій красі. Глобальний збій у роботі Інстаграм, Фейсбук і Ватсап найдовший із 2008 року. Світ буквально став на 6 годин. Настільки ми стали залежними від цього, і дійсно не представляємо житті, навіть не тільки із-за того, що ми з кимось спілкуємося, а у багатьох бізнес в Інстаграмі. От у мене лично бізнес в Інстаграмі, інтернет-магазин, і ми обновляли буквально кожні 15 хвилин. Ми на роботі спільно з Телеграмом, тому как бы такого особого не было, некомфорта. Ну, были немножко со свободами хотя бы, это лучший вариант. Щоденно я проводжу у телефоні близько 5 годин. У Фейсбуці в мене робота, в Інстаграмі – натхнення, а у Ватсапі – спілкування. Тож учора я обійшлася втратою нервових клітин. Та от компанія Цукерберга постраждала значно більше. Поки ми не мали змоги погортати стрічку, глава Фейсбуку втратив 6,5 мільярдів доларів та впав на кілька позицій у рейтингах найбагатших людей світу. Але для компанії це не трагедія. Це не те, що у Цукерберга миші з'їли 6 мільярдів доларів. Такого не було. Просто вартість його акцій тимчасово впала на 5%. Там найближчим часом, скоріш за все, ми вже побачимо динаміку акції. Вона може відновитися, а може, наприклад, якщо довіра буде підірвана серйозно, то інвестори будуть щось там переглядати, але навряд чи. А от хто й відчув втрати, то це малий і середній бізнеси, діяльність яких залежить від соцмереж. Приміром, інтернет-магазини. Понервували й блогери, які заробляють в інтернеті. Утім, навіть їхні втрати, заспокоює економіст, дещо перебільшені. Це півдня. На глобальні цифри не виправляться. Якщо хтось щось бажав у вас купити, він наступного дня це зробить. Це просто от ризик діяльності, але знову ж таки це тимчасова історія. Це дуже великий бізнес, щоб він довго міг перебувати в стані непрацюючи. На офіційній сторінці Facebook вибачилися. До того ж, в угоді користувача соцмережі передбачений такий форс-мажор. А збій стався через людський фактор. Якщо пояснити дуже просто, що трапилося вчора. Група інженерів налаштовувала цю маршрутизацію, це видимість внутрішніх ресурсів в інтернет, і помилилася. І через це оця видимість пропала. Та так зникла, що невидимою стала для самих програмістів. Їм довелося все по-новому налаштовувати. Тому фахівець із кібербезпеки радить не прикріплюватися лише до однієї платформи. Приміром, якщо ваша компанія спілкується по роботі в чатах, мати резервні в інших соцмережах. А от щодо захищеності у віртуальному світі, то тут усе складніше. Адже ми не на 100% його контролюємо. І кожна соцмережа іноді може вести своє незалежне життя. Тому вона може додавати щось від нашого імені навіть, і видаляти щось від нашого імені, і навіть можуть виходити зливи, якщо буде кібератака. Утім, глобальний збій – це не кібератака, заспокоює фахівець. Раніше ЗМІ почали масово повідомляти, що через тимчасове відімкнення соцмереж із Фейсбуку в інтернет нібито злили особисті дані про 1,5 мільярда користувачів. Насправді ж цю інформацію ніхто не крав, пояснює експерт. Дані знавці зібрали з відкритих профілів за допомогою спеціального програмування. Анжеліка Музиченко, Богдан Чергазія, 5 канал.